На даний час на посівах культур в сільськогосподарських підприємствах південних районів Одеської області склалася катастрофічна ситуація. Тривала відсутність опадів в осінній період 2019 року і по теперішній час призвела до того, що запаси вологи у шарі ґрунту на початок вегетації складають на 100 мм менше, ніж середні багаторічні значення, а в деяких господарствах на посівах запаси вологи практично відсутні. Ситуація наглядна, тут навіть не можна не коментувати. Ми бачимо за нашою спиною поле і таких полей вже на сьогоднішній день більше 50%. Согласно тих даних, які дають нам учені, якщо в течение там буквально пару дней не пойдет дождь, который промочит хотя бы на сантиметров 10 землю, мы потеряем где-то от 75 до 90% всех озимых культур. Одесская область является лидером по Украине по производству озимого ячменя, рапса и в первой пятерке по озимой пшенице. Сегодня мы понимаем, что если не даст нам Господь Бог дождя, то Одесская область останется без хлеба. Також посіви озимих культур були сильно пошкоджені низькими температурами. Це сталося через те, що рослини озимої пшениці та озимого ячменю перебували в стадії повної вегетації у фазі початку трубкування. При цьому морозостійкість рослин різко впала, що й спричинило пошкодження посівів озимих культур морозом. Це одразу катастрофічно ударить по цінам на хлібобуличні ізделі, на хліб. На те сорта, хлеба, которые непосредственно нужны для вот тех людей, которые выйдут сейчас с коронавируса и с минимальным запасом материальным. Така ситуація на полях призведе до того, що в господарствах будуть змушені дискувати загиблі посіви і готувати ґрунт під посів пізніх ярих культур. Для цього необхідні фінансові ресурси для закупівлі додаткових обсягів насіння, добрив та іншого. Але господарські ресурси було використано під посівну компанію врожаю 2020 року. До того ж, ресурси були обмежені через низькі врожаю вкрай посушливому 2019 році. У обласної адміністрації є повноваження, є комісія по надзвичайним ситуаціям. Вона зобов'язана провести відповідні там дослідження, засідання, дати свої пропозиції на Кабмін. Кабмін, признав ситуацію надзвичайною, може виділяти средства із резервного фонду на то, чтобы, во-первых, сохранить семенной фонд, там с этим будет проблема. Второе, я думаю, что необходимо соответствующее решение по реструктуризации кредитного портфеля, потому что в основном это хозяйства закредитованы. 28 квітня біля села Орлівка Ренійського району було організовано виїзну сесію обласної ради, у якій взяли участь представники влади та представники аграрного сектору південних районів Одеської області, якими було складено вже друге звернення до президента України щодо утворення урядкової комісії з вивчення ситуації. Перший шаг в этом был это заседание нашего областного совета, где мы приняли обращение в адрес правительства и президента. Мы тогда заявили о проблеме, но проблема с тех пор, две недели прошло, она не ушла. Это поле, наглядный пример тому, вы видите, что здесь практически уже 70% урожая погибло. И даже если сегодня будет, завтра, сегодня будет дождь, то фермер будет думать, или его перепахать, или собрать те остатки там, 30% урожая, которые здесь остались. У зверненні було запропоновано виходу з аграрної кризи шляхом звільнення постраждалих аграрних господарств від податкових платежів до кінця 2020 року, а також компенсувати сплату відсотків за кредитами найбільш постраждалих господарствам із резервного фонду держбюджету та надати відстрочення на погашення кредитів сільгоспвиробникам, що постраждали частково. Є три требования, которые удовлетворили бы частично желание фермеров наших. Это кредитование хотя бы либо беспроцентное, либо частично погасили кредиты, которые фермеры понесли убытки. Второе, это из госрезерва, чтобы были выделены семенной материал на посев озимых. И третье, это касается налогообложения, чтобы частично, либо была отсрочка по налогам. У результаті засідання сесії було висунуто прохання до президента України та Кабінету міністрів України щодо оголошення надзвичайної ситуації в аграрному секторі економіки Півдня України. Ксенія Переверзєва, Дмитро Карачабан для програми «Новин».